вечір. В ефірі новини. Інформаційна картина дня. До вашої уваги в найближчі півгодини. Я Ольга Потарчук. На сході країни від початку доби російсько-окупаційні війська вже 4 рази атакували армійців. Одразу після опівночі з гранатометів та кулеметів бойовики обстріляли захисників Новолуганського, а зранку вдарили з мінометів 82-го калібру. Майже годину ворог накривав зі 120-х мінометів наші позиції неподалік Красногорівки. Під вогнем ворожих мінометів опинилися оборонці Лебединського при Азов'ї. Українські підрозділи вели адекватний вогонь у відповідь. У війську без втрат. Зробити світ безпечнішим. У Мюнхені стартувала щорічна конференція з питань безпеки. Обговорити нагальні питання з'їхалися понад 500 політиків, військових та експертів з усього світу. Українську делегацію очолює Володимир Зеленський. З Мюнхена Тетяна Лугунова. Поліція у формі і у штатському. Безпечнішого місця, ніж квартал, де міститься готель «Баварський двір», годі й шукати. Чергують кілька тисяч правоохоронців. Пропускають виключно за перепустками. Перевіряють кожну сумку чи рюкзак. У ці дні працюватимуть майже 4 тисячі поліцейських. Вони охоронятимуть гостей конференції, особливо лідерів країн, яких потрібно буде у супроводі конвою доставляти з точки А у точку Б. Також ми будемо охороняти й готелі, де вони зупиняться. Гостей у цьому році знову рекордна кількість – понад 500. Серед них президент Франції Еммануель Макрон, канадський прем'єр Джастін Трюдо, держсекретар США Майк Помпео, засновник мережі Facebook Марк Цукерберг, лідери ЄС, НАТО і голова Всесвітньої організації охорони здоров'я. Він говоритиме про загрозу нового коронавірусу. Я дуже радий, що до нас приєднається керівник ВОЗ. На суботу у нас запланована дискусія про загрозу нового коронавірусу. Ми робимо усе можливе, аби поширення цієї хвороби не вплинуло на роботу конференції. Я сподіваюся, що у Мюнхені буде представлена китайська делегація, бо кілька її членів вже скасували свій візит. І, звісно, ми вживаємо усіх заходів, аби гарантувати безпеку гостей форуму. Серед інших тем – ситуація у Сирії і на сході України. Міграційна криза, Брекзит, глобальні зміни клімату і поширення фейків у соцмережах. Іншими словами, усе, що може загрожувати колективній чи індивідуальній безпеці. Український день на конференції вже традиційна субота. Завтра зранку на форумі виступить президент Володимир Зеленський. У планах також зустріч головних дипломатів країн, громадяни яких загинули внаслідок збиття Іраном літака авіакомпанії МАУ. А от зустріч нормандської четвірки на рівні міністрів закордонних справ поки що під питанням. Тетяна Лугунова, В'ячеслав Фролов, новини, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Нові санкції проти Росії. Сполучені Штати запровадили обмежувальні заходи проти трьох російських організацій. Це провідні підприємства оборонної галузі. У Вашингтоні вважають, що вони постачають зброю масового знищення до Ірану, Північної Кореї та Сирії. Американське законодавство забороняє співпрацю з такими компаніями, тож відтепер державні відомства США не можуть торгувати з виробниками, що потрапили до чорного списку. Санкції діятимуть 2 роки. Троє американських сенаторів прибудуть сьогодні до Києва. Українську столицю відвідають демократ Кріс Мерфі і республіканці Рон Джонсон і Джон Барасо. У Сенаті вони відповідають за співпрацю у сфері європейської та регіональної безпеки. У спільній заяві напередодні візиту зазначили, планують зустрітися з президентом Володимиром Зеленським. І наголосили, мета поїздки – підтвердити, що Україна лишається стратегічним союзником Вашингтона. Від китайського коронавірусу COVID-19 померло 1383 людини. Кількість хворих зросла до 65 тисяч. При цьому майже 7 тисяч одужали. Як почуваються виписані пацієнти і що розповідають про життя в карантині? Ольга Жидецька про це. Перед шпиталем у Пекіні рідні та журналісти зустрічають виписаних пацієнтів. Ажіотаж великий, адже усе понад мільярдне населення Китаю очікує на добрі новини щодо вбивчого COVID-19 – вірусу, який паралізував життя величезної країни. У мене не було жодних симптомів від початку до кінця. Я не відчувала жодного фізичного дискомфорту. Мій випадок, можна сказати, досить легкий. Стан мого чоловіка був серйозніший. У нього 4 дні була гарячка, а потім легкий кашель. Усю нашу сім'ю заразили батьки. Вони були приїздом в Ухані лише 2 години. Лікарі розповідають, новий коронавірус підступний своєю заразністю, однак вбиває здебільшого людей зі слабким імунітетом, літніх та із хронічними недугами.
До нас надходять пацієнти у критичному стані. Перші померлій було 94 роки, другому – 84. У всіх були супутні захворювання – емфізема, проблеми з диханням, інфаркт міокарда. Серед померлих від коронавірусу у Китаї 6 медиків. Загалом їх захворіло близько 2000. Усе через брак персоналу в лікарнях та нестачу захисних засобів. Разом з тим, дослідники повідомляють про зрушення у пошуку ліків від спричиненої коронавірусом атипової пневмонії. У лікарні Уханя на тяжкохворих успішно тестують терапію на основі плазми крові пацієнтів, що перенесли недугу. Саме ж місто досі на суворому карантині. На вулицях порожньо. Поодиноких мешканців можна зустріти хіба що в супермаркетах. Труднощі люди не нарікають, хоча відзначають, на тлі вимушеної ізоляції харчі дещо здорожчали. Ви ж бачите, яким нині став супермаркет. Люди неперебірливі. Беремо все, що можемо. Поки що харчів достатньо і постачання продуктів забезпечене. У Японії влада дозволила зійти на берег першим пасажирам заблокованого на карантині лайнера «Diamond Princess». Йдеться про людей у віці від 80 років зі слабким здоров'ям або мешканців кают без вікон. Їм надана можливість добувати карантин на суходолі. Круїзний корабель став найбільшим осередком захворювання поза межами КНР. Вірус підтвердили у 228 людей з його облавку, серед них двоє українців. А от для евакуйованих з Китаю французів двотижнева ізоляція вже скінчилася. Сьогодні ви бачите мене без маски. Досі ми мусили носити їх щодня, регулярно мити руки, не торкатися один одного. Але тепер усе гаразд, і ми всі дуже раді повернутися до нормального життя. Світ продовжує вживати заходів для запобігання поширенню хвороби. В'єтнам закрив на карантин 10-тисячне селище, а найбільший європейський авіаперевізник «Люфтганза» продовжив заборону на польоти до материкового Китаю до 28 березня. Кінець епідемії китайські медики прогнозують на квітень. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Стрілянина у київському спортзалі. Один з відвідувачів вистрілив у іншого, бо той заважав тренуватися і одразу ж втік. Пораненому хлопцю надали першу допомогу і викликали швидку. Стрільця зараз розшукують. Йому загрожує до 7 років ув'язнення. В аеропорту Одеси затримали другого підозрюваного у вбивстві пластичного хірурга. Таким чином затриманих вже двоє, і обидва вони не громадяни України. Нагадаю, пластичного хірурга Андрія Сотника застрелили 2 лютого у центрі Києва, коли він підходив до свого під'їзду. В нього вистрілили кілька разів. За умисне вбивство підозрюваним загрожує до 15 років в'язниці. Один безпосередній виконавець було затримано разом з прикордонниками в аеропорту міста Одеса. Він після злочину переховувався на території міста Києва, ще виїжджав в інші міста і намагався безпосередньо сьогодні виїхати, вилетіти за межі України. Другу особу вже було затримано тут, на території Києва. Авіаперельоти можуть незабаром суттєво здорожчати. Про це заявила низка вітчизняних авіаперевізників. Усе через нові ініціативи міністерства підвищити вартість навігаційного обслуговування. Більше розкажуть мої колеги. Проєкт наказу Міністерства інфраструктури України про зміну ставки «Украероруху» за послуги з аеронавігаційного обслуговування оприлюднили у січні. Зокрема, у міністерстві пропонують підвищити вартість послуг для повітряних суден на підході та в районі аеродромів, тобто за користування радіозв'язком та обладнанням, яке його забезпечує. Таке підвищення в районі аеропорту Борисполь буде складати десь близько 100%. Ми не розуміємо, які економічні підстави для такого підвищення. Не розуміємо, чому саме зараз. Нам не було надано жодних розрахунків. Проти міністерських нововведень виступили у ряді авіакомпаній. Перевізники кажуть, що у разі підвищення ставки вимушені будуть збільшити і вартість квитків на перельоти. Та существенна доля в собівартості, і авіаперевізники будуть винуждені, вероятно, відражати це в собівартості своїх услуг. Можу точно сказати, що та ініціатива, яку зараз продвигає Міністерство інфраструктури, абсолютно не відповідає тим правилам і обов'язкам України, які взяли на себе перед Євроконтролем. У міністерстві збільшення ставки аргументують необхідністю переходу України на європейську модель оплати за аеронавігаційне обслуговування. Вона залежить від інтенсивності повітряного руху та курсу євро. Авіаперевізники зазначають, що відомством не була врахована їхня позиція. І через зростання витрат прогнозують падіння пасажиропотоку. Даніл Снісер, Володимир Самченко, новини, телеканал «Інтер».
Одна з київських стоматологів вже не перший рік відправляє на Донбас свій пересувний кабінет. Просто на передовій бійцям безплатно лікують зуби. Потреба на лінії зіткнення неабияка. За день медики приймають майже сотню пацієнтів. Про мобільну благодійну стоматологію в нашому сюжеті. Салім Караме – ліванець, який пов'язав свою долю з Україною. У столиці чоловік створив мережу сучасних стоматологічних клінік. Утім, щороку його можна побачити тут, на Донбасі, у пересувному стоматкабінеті. Салім безплатно лікує зуби українським бійцям. Я зв'язан Україні многому. Україна заслужує, щоб ми підтримали. Приїжджаю кожен рік 3-4 рази, обов'язковий порядок. Перед Новим роком на Пасху приїжджаємо. І кожен рік на свій день народження я приїжджаю, відмічаю свій день народження з солдатами на зоні фронту. День народження відзначає саме сьогодні. Останніми роками саме цього дня волонтерові доводилося бувати і в найгарячіших точках – Авдіївка, Зайцеве. Тепер тут, на Луганському напрямку, де теж напружена ситуація. Стоїмо на прийом в очереді, як пломба зробити. Від усіх, мабуть, подякувати йому потрібно за його справу, за те, що він робить. Звісно, є робота, є багато пацієнтів. Вчора було близько 50 чоловік, сьогодні теж. Салім каже, цього разу може надати стоматологічну допомогу 300 бійців. Працюють двома машинами. Є портативні рентген-апарати. Для кожного армійця підготовлений одноразовий набір інструментів. У зоні ООС бригада медиків пробуде ще кілька днів. З Луганської області Геннадій Вівденко, Ігор Левинок, Вадим Ревун, Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. У Черкасах всією громадою збирають гроші на реабілітацію 11-річної Вікторії Слободянок. У дівчинки ДЦП. Через прогресування хвороби вона не могла себе самостійно обслуговувати. Але восени, завдяки небайдужим, вдалося зібрати кошти на операцію. Тепер попереду дороговартісна реабілітація. Мама, не все, все. А тепер спинку вирівняй, давай. Розслабляйся, все хорошо, все. Ось так минулого літа через білі сльози Віка вчилася ставати на ноги. У дівчинки ще в 9 місяців діагностували ДЦП. І щороку хвороба тільки прогресувала. Щоб здійснити своє найзаповітніше бажання – ходити, дитині потрібна була операція на суглобах. Завдяки нашому сюжету необхідну суму на неї швидко зібрали. І тепер Вікторія на півдорозі до втілення мрії. Нам зробили спочатку тазобідрене, сюди вставляли спіци. Спочатку робили з однієї сторони, тоді так же само з другої сторони. Тоді за колінками нам зробили надсечки. Вікторія, повернися трошки на бочок, покажи. Повертайся, зайчик, не бійся, повертайся. Після 6 операцій дівчинка була прикута до ліжка. Доки рани не загоїлися, їй не можна було рухатися. А тепер навіть потрібно. Уже тиждень з допомогою мами Вікторія наново вчиться сідати. Перед процедурою колінця малечі мама обережно змащує знеболювальним. Тільки, мам, треба, щоб ти їх не перегинала. Так, не бійся. А ну давай пробуй розвертатися, піднімайся. Давай, сонечко. Отако, молодець. Шанси самостійно стати на ніжки після операції у Вікторії є, кажуть медики. Але поки що потрібно активно розробляти суглоби. Можуть бути контрактури знову, і тому, якщо пройти курс реабілітації, то чим швидше реабілітація, тим швидше дитина встане на ноги. Удома Світлана, як може, працює з донькою, та цього замало. Дівчинка потребує професійної реабілітації, не в домашніх умовах. Тут треба хороші фахівці, бо самостійно ми це все не розробимо. Нам до октября місяця треба розробляти ноги постійно. Переривчик можна недільку зробити. Щоб повноцінно ходити, Вікторії потрібно пройти щонайменше 4 курси реабілітації. Один коштує майже 50 тисяч гривень. Світлана у розпачі, адже таку суму їхній маленькій родині взяти просто ніде. Тож знову сподіваються на допомогу небайдужих. Катерина Сривкова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Якщо ви теж хочете допомогти Вікторії повністю відновитися, приєднуйтесь до збору коштів. Необхідні реквізити зараз на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті подробності.ua в розділі «Ми допомагаємо». Північ Сирії засипало снігом. Вперше за останні 6 років тут справжня зима. Місцеві жителі завірюся радіють, ліплять сніговиків і граються сніжками просто на вулицях. За малою провінцію Ідліб там зараз точаться найзапекліші сутички між армією Башара Асада і антиурядовими загонами. Через бойові дії тисячі біженців змушені зимувати у тимчасових таборах. Правозахисники застерігають, для цих людей морозна погода становить смертельну небезпеку.
Антарктиді відколовся велетенський айсберг завбільшки 300 квадратних кілометрів. Видовище зняв супутник Європейського космічного агентства. Після падіння у воду айсберг з льодовика Пайн-Айленд почав дрібнитися на менші частини. Кілька днів тому в Антарктиці зафіксували температуру майже 21 градус, найвищу за всю історію спостережень. Ліки від віку. У Бобринці на Кіровоградщині жінки поважного віку замість поліклініки поспішають на фітнес-тренування. Безкоштовні заняття організували на базі місцевого центру «Дозвілля». Про фітнес-няшок, яким за 50, у нашому сюжеті. Під ритмічну музику завзято та бадьоро. Так проходить тренування з фітнесу для бобринецьких пенсіонерок. Лідії Іванівні нещодавно виповнилося 69. Каже, найкращий вік, щоб зайнятися спортом. Це рух, розумієте? Це життя, фітнес, це життя, це, розумієте, це надання такого натхнення якогось. І хай нам говорять, там, ну, бувають такі, говорять, що ви там уже ж так, в такому віці та це. А нам приносить це задоволення. Ми всі, ви бачите, і в нас поповнюється і поповнюється контингент. Тут не скаржиться на самопочуття, натомість вихваляються досягненнями. Алі Миколаївні 65, і вона запевняє, завдяки заняттям з фітнесу відступають хвороби. У мене артроз 3-4 степень, ніхто цьому не повірить. Але я йду, і я ці рухи роблю з таким, ну, як кажуть, щоб далі жити, щоб далі рухатися. І оцю я дуже задоволена. І щоб вдома ніхто не сидів, в кого там починає тільки боліти, тріщать, а щоб розминали, і все буде добре. Гурток з фітнесу для жінок поважного віку в Бобринці створили 2 роки тому на базі міського центру «Дозвілля». Заняття безкоштовні двічі на тиждень. Коли ми розпочали заняття наші, у нас було і 7, і 6 починали, з 5 осіб. Але потім ми бачимо, що наша кількість зростає, зростає, зростає. У нас інвентаря всього 10 предметів. Це гантелі, це м'ячі, це скандинавські палиці. Але на сьогоднішній день бачите, що вже в нас більше 24. Трьох осіб і люди прагнуть до здорового способу життя. Аби заняття були щоразу цікавішими, тренерка Людмила доповнює їх новими елементами, зокрема, вправами з йоги та танцями. І обов'язково підбадьорює. Хто сьогодні молодці? Ми молодці! На завершення кожного фітнес-заняття – спільне чаювання. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кіровоградська область. У Києві День Святого Валентина поєднали зі всесвітнім флешмобом «Велосипедом на роботу». Учасники зібралися, щоб показати, любов буває різною не тільки до своїх обранців, а й до хобі і навіть до рідних вулиць. І закликали столичну владу теж любити своє місто. Сніг, дощ, сильний вітер, або навіть мороз мінус 15, все одно їздимо на роботу на велосипеді. На вулиці зима, але гріє любов. У Валентинів день усі закохані з'їжджаються на флешмоб парами та на роверах. А я її жду, вона вже навіть проснулася. У неї вихідний. Так що як-то так. Ну, поїдемо покатаємося, погода отлична. Організатори флешмобу кажуть, зібратися разом у День Святого Валентина заздалегідь не планували. Дійсно, цей день проходить 2-ї п'ятниці лютого, але сьогодні ще й День закоханих. І, власне, ми хотіли би показати нашу любов до міста, тому що велосипед для міста – це якби вклад жителів і прояв любові до комфортного співжиття. А ще ця акція – зручна нагода заявити, що вулиці столиці досі недостатньо облаштовані для велосипедистів. Вже 2-й рік минув, як прийнято велоконцепцію. Як ми бачимо, насправді втілюється все дуже повільно. Немає жодного, насправді, закінченого маршруту, який запланований цією велоконцепцією. От крім того, вчора також прийшла новина, що було зруйновано велосипедні траси в парку Рильського. І тому ми також вийшли для того, щоб заявити про ці проблеми. І дійсно, велотрек, який самотужки будували мешканці Голосіївського району, вчора почали руйнувати. От тут от бульдозер все почав рівняти, вирівняв один трамплін вже, потім вони почали сносити віраж, потім якби, у них робочий день закінчився. В Києві є десь приблизно 5 місць катання такого плану, але всі вони побудовані для різних стилів катання. І в основному всі ці парки, вони для більше для спортсменів збудовані, ніж для дітей. Саме цей парк, він
спроєктований таким чином, що діти тут можуть розвивати свої навички. Велосипедисти зв'язалися із місцевою владою. Голосіївській райадміністрації кажуть, про проблему дізналися від громадських активістів і пообіцяли роботи зупинити. Звідкіля в конфлікт вийшов? Чи ситуація конфліктна? Я поки вам не скажу, бо ніхто не жалівся на те, що щось не подобається, що вони тут займаються цим видом спорту. З комунальними службами сьогодні зранку розібрався, бо мер поставив задачу. Хлопці будуть займатися спортом. Повірте мені, все буде добре. Велолюбителі хочуть, щоб столична влада приділяла їм більше уваги, бо навіть у свято закоханих доводиться говорити про проблеми. Магда Краєвяз, Анастасія Старовойт, Валентин Бєліч, Павло Лисенко. Новини, телеканал Інтер. Ну а в рацах країни сьогодні справжній бум. Кількість охочих одружитися кожного року на День усіх закоханих збільшується в рази. Деякі відділи реєстрації пообіцяли працювати до півночі, аби встигнути пошлюбити усіх. Про весільний ажіотаж – наш наступний матеріал. 9 ранку, а біля рацу уже черга. Михайло та Світлана за півгодини стануть подружжям. Побратися вирішили лише місяць тому. Сьогодні День закоханих, так, щоб це було наше свято. Ми дуже хотіли. Дуже раді. А це із рацу Юрій на руках виносить свою уже дружину. Вони познайомилися, коли хлопець приїхав у відпустку з армії. Після дембеля Юрій зрозумів, чекати більше не може. 30 січня зробив Карині пропозицію. Та, не вагаючись, погодилася. 14 лютого, тому що символіку хотіли, щоб якось цей день. Подарунки зекономили. Продуманий. Кохання. Ми кохаємо не одно, так? Хотіли цим днем закріпити назавжди. Молодя зустрічають оплесками, вінчальні батьки кидають цукерки, аби їхнє життя було таким же солодким. Гірко! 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 День Валентина – це якийсь такий загадковий і святковий день. І все-таки в цей день більше вирує кохання, емоції, почуття, радість. Своєї черги на одруження чекає і ця пара. Сергій – доброволець, Ірина – волонтерка. Їх познайомила війна. Дівчина їздила на схід щомісяця. І після однієї з таких поїздок Сергій зрозумів – треба робити пропозицію. Вони вирішили – поберуться, щойно настане демобілізація. Знаєте, все часу, а може щось не вийде, а може щось то. Ну, скільки можна було чекати? Ні? 5 років це там так, не було. 5 років пройшли, каже, п'ятилітка пройшла, і ми вирішили якраз. Ну, йде. Аби одружити всіх охочих, сьогодні раз працюватиме до опівночі. Десь, можливо, за дня два почались появлятися пари такі, що ми не сподівалися, вагітні, які забажали зареєструвати свій шлюб іменно в цей день, в день закоханий. Ну, це дуже прекрасно. Наступного весільного буму в Раці чекають за тиждень, 20.02.2020. А в Запоріжжі до Дня закоханих влаштували флешмоб поцілунків. Кілька десятків пар прийшли на театральну площу, щоб освідчитися один одному у коханні. Також тут можна було зареєструвати шлюб на один день. Найактивніші учасники флешмобу мали змогу не лише отримати позитивний настрій, а й виграти призи – романтичну вечерю на двох. Продовжуємо. Можна підтримати, хто не цілується, поаплодуйте! Освідчення на плацу влаштували сьогодні поліцейські у Львові. Заступник командира роти патрульної поліції Львівщини зробив шлюбну пропозицію своїй дівчині-поліцейській просто на шикуванні перед будівлею управління. Сьогодні там за якісну роботу присвоювали чергові звання. Поліціянтку викликали на середину. Її ж коханий несподівано підійшов із квітами та обручкою. Дівчина відповіла так. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини, телеканал Інтер. В Таїланді День закоханих відзначили підводним весіллям. Побратися на морському дні зголосилися одразу кілька пар. Під дайверське спорядження одягли вбрання наречених. Щоправда, шлюбні обітниці молодятам довелося давати мовою жестів. Однак свято це їм не зіпсувало. Не оминув тему Дня Валентина і відомий вуличний художник Бенксі. Нова його робота прикрасила глуху стіну будинку у Брістолі. На ній дівчинка стріляє з рогатки і постріл розсипається букетом червоних квітів. Творчість майстра графіті, що з'являється у найнесподіваніших місцях, завжди викликає великий інтерес. І тепер досі непримітну вуличку заполонили поціновувачі незвичайного мистецтва Бенксі. Усім кохання і не лише сьогодні. Дякую, що були з нами і до зустрічі.